Білгород-Дністровську психіатричну лікарню планують закрити з 1 травня. Через це частина пацієнтів може залишитися на вулиці. Сьогодні під стінами закладу зібралися лікарі та родичі пацієнтів. Вони вимагають не закривати лікарню. За словами людей, напередодні їм телефонували та вимагали забрати своїх близьких та родичів. Мітингувальники розповідають, що взяти таких людей додому вони просто не можуть, адже їм потрібен відповідний нагляд професіоналів. Тим часом в інших психіатричних лікарнях області приймати їх не хочуть, мовляв, нема місць. Мама уже больше 20 лет вообще не выписывается, потому что она не может просто находиться в социуме. Вот. И государство должно заботиться о таких людях. Ну, нельзя так выпустить их на улицу, чтобы они опасны для общества. И то, что нам позвонили и сказали, ищите, куда определять, что делать, либо забирайте домой. Дома не может находиться такой больной. На місце прибув представник управління охорони здоров'я Білгород-Дністровської міської ради. За словами чоловіка, закриття лікарні обумовлене скороченням фінансування через реформу. За його словами, він готовий зустрітися із ініціативною групою та разом поїхати до Одеси, щоб спробувати знайти рішення цієї проблеми. Сьогодні, коли головний врач розписала на всім представителям громади письма, уведомления о том, что помогите с финансированием, потому что Министерством здравоохранения это не предусмотрено, содержание больницы, то есть ответ, что финансирования нету. Пожалуйста, обращайтесь с вашим письмом в следующем полугодии. Это будет следующее полугодие. Когда будет бюджетная сессия, когда можно предусмотреть финансирование на бюджете громады. Но в статье о местном самоуправлении нету такого, что раздела финансирования. Тогда каким образом громада может перечислить деньги? 11 АЗС ліквідували на Одещині. Там вилучили понад 46 тонн пального. Про це повідомляє Одеська облдержадміністрація. Зробили це в рамках боротьби з нелегальним обігом пального. Отож, службовці провели рейд у 51 АЗС. Загалом податківці та фіскали перевірили 100 заправок на Одещині. Нагадаю, що Кабмін і Нафтогазова асоціація України підписали меморандум про створення добросовісної конкуренції на ринку нафтопродуктів. А в Одесі демонтували 79 незаконно розміщених рекламних вивісок, про що повідомили у міськраді. З 15 по 22 квітня працівники КП «Одесреклама» зафіксували 128 порушень розміщення рекламних вивісок. Управління реклами склало приписи про розбір рекламних конструкцій.